Кулінарія і дипломатія завжди йшли пліч-о-пліч. «Дайте мені хороших кухарів, і я гарантую вам гарні угоди», – казав Шарль Моріс де Талейран. А міністр закордонних справ Франції, який зберіг свою посаду за трьох режимів, знався на дипломатії. У цьому випуску ООС ми розповімо, яку роль кулінарія відіграє у міжнародній політиці. Ви дізнаєтесь, як Рузвельт за допомогою хот-догів змінив хід Другої світової війни, який фастфуд любили різні президенти США і як багатогодинне застілля допомогло порозумітися Черчиллю та Сталіну. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Державні прийоми – це не обов'язково про високу кухню. Так, найчастіше на протокольні вечері й обіди справді подають складні за рецептурою та технологією приготування страви. Та буває, що частування високих гостей – це сильний хід у боротьбі за вплив на розуми мас, і тоді діяти слід інакше. Так сталося, наприклад, 11 червня 1939 року, коли до США з офіційним візитом прибули король Великобританії Георг VI з дружиною королевою Єлизаветою. Тоді президентом Сполучених Штатів був Франклін Делано Рузвельт, і британські монархи прилетіли до нього не просто в гості. Світ стояв на порозі Другої світової війни, Сполучене Королівство налякала могутність нацистської Німеччини, і Георг VI з дружиною були не проти заручитися підтримкою такого сильного союзника, як США. Франклін Рузвельт із задоволенням прийняв поважних гостей, але не як зазвичай у Білому домі, а влаштував для них пікнік біля своєї резиденції поблизу ріки Гудзон. Попросив кухарів подати кілька класичних американських страв – вірджинський окіст, копчену індичку, журавлиний джем, полуничний шорткейк, зелений салат, напої і хот-доги. Це вважають геніальним піар-ходом американського президента. Вже наступного дня «Нью-Йорк Таймс» написала про цю подію так. Король скуштував хот-дог і попросив ще. Рузвельт бачив загрозу війни в Європі та співпереживав боротьбі проти Гітлера і його союзників. Однак серед американських виборців панували переважно ізоляціоністські настрої. Більшість громадян США були проти участі в європейських справах. Рузвельт хотів забезпечити Британії для початку хоча б просто симпатію американського народу. І йому вдалося. Сентиментальних американців розчулила історія з хот-догами та королівськими особами. За спогадами Георга VI, в особистій розмові президент відзначив, що спробує щось зробити з традиційною для США політикою нейтралітету, щоб допомогти Європі у боротьбі з фашизмом. Як відомо з історії, глобальний план Франкліна Рузвельта увінчався успіхом. Америка зіграла ключову роль у Другій світовій війні. Фастфуд фігурував на державних прийомах не тільки в ті далекі роки. Буквально 2019 року тодішній президент США Дональд Трамп, влаштовуючи в Білому домі урочистий прийом для гравців команди з американського футболу Clemson Tigers, замовив 300 бургерів. Окрім них, Трампу та його гостям подали нагетси, картоплю фрі, піцу і соуси у срібному посуді. Все це замовили у відомих фастфуд-мережах. Щоправда, це був вимушений захід. Через шатдаун, блокування роботи уряду США, частина персоналу Білого Дому з тих, хто обслуговував офіційні заходи, пішла у неоплачувану відпустку. От Трампу і довелося самому замовити і оплатити фастфуд. На зустрічі з футболістами він пожартував, що збирався попросити першу леді і другу леді приготувати пару салатів, та зрештою зупинився на бургерах, які люблять усі. Трамп далеко не перший президент США ласий до фастфуду. Так Ліндон Джонсон ще за часів свого сенаторства зазвичай обідав гамбургерами. Рональд Рейган завжди тримав на робочому столі в овальному кабінеті упаковку желейних драже. Білл Клінтон, поки не став вегетаріанцем, обожнював чизбургери з халапеньо. А Джордж Буш-молодший взагалі вигадав свій власний вид фастфуду – чизбургер-піцу. Рецепт простий – всі інгредієнти чизбургера, зверху піци-маргарита. Йосип Сталін і Вінстон Черчилль. Під час Другої світової війни навряд чи знайдеться два лідери, які б спілкувалися частіше, намагаючись зупинити німецьких загарбників. Союзники регулярно зідзвонювалися, переписувалися та відправляли одне одному телеграми. І по кілька разів на рік зустрічалися особисто. До того ж, чи не кожна зустріч завершувалася епічною пиятикою. Ні для кого не секрет, що Вінстон Черчилль не відмовляв собі у задоволенні перехилити бокал другий віскі чи бурбону. За репутацією
агітацією Сталіна за його життя стежили, і подібні слабкості вождя з Кремля не витікали. Але роки по тому архіви відкрили правду. Таких п'яничок в історії світової політики ще слід пошукати. Особливо вдавалися застілля в Москві. Окремо стоїть історія, що трапилася на другій московській конференції у серпні 1942 року. На цьому форумі союзники обговорювали перспективу відкриття в Європі другого фронту. Британський лідер був проти такого рішення на цьому етапі війни. Знайти спільну мову Сталіну з Черчиллем ніяк не вдавалося. Два раунди офіційних перемовин супроводжувалися взаємними обвинуваченнями та образами. Британський прем'єр навіть дав своїй делегації команду готуватися до повернення додому. Аж раптом, о першій ночі 14 серпня, заступника міністра закордонних справ Олександра Кадогана, який супроводжував тоді Вінстона Черчилля, викликали на московську квартиру Сталіна. Застілля тривало кілька годин. Стіл ломився від їжі. Головною стравою на ньому було величезне молочне порося. Та не воно першим впадало в очі, а кількість порожніх пляшок з-під алкоголю. Порахувати їх, згадує Кадоган, було просто неможливо, як і кількість людей, які то приходили до квартири, то йшли. Незмінними учасниками неформальних перемовин лишалися Сталін, Черчилль і Молотов. Риторика була вже не така різка, як під час офіційних дебатів. Лідери багато сміялись, обіймались, а Сталін дружньо називав Черчилля «старим бойовим конем». Сталін з Черчиллем мірялися щедрістю, апофеозом якої стала обіцянка, що Британія подарує Радянському Союзу партію нових вантажівок. Коли командувачі протверезіли, від своєї обіцянки Черчилль не відмовився. А от до питання відкриття другого фронту поверталися ще неодноразово. До реалізації цього плану було поки далеко, та масштабна допомога західних союзників стала одним з важливих факторів серйозних військових успіхів СРСР. Людовик XIV – король, який правив Францією 72 роки поспіль. Він увійшов в історію завдяки тому, що створив одну з найсильніших армій Європи, побудував Версаль, розвинув до небачених масштабів торгівлю та промисловість у країні, укріпив колоніальну міць Франції і дуже любив смачно поїсти. Людовик XIV оточив себе найкращими кулінарами і рестораторами країни. Одним з таких був Франсуа Ватель. Зараз його називають батьком кейтерингу, автором легендарного десерту крему шантії. Але до підручників з історії він потрапив з дещо іншого приводу. 1671 року він працював розпорядником на прийомі, який влаштував у своїй резиденції Шантії Луї II де Бурбон, принц де Конте, на честь короля Людовика XIV. Франсуа Ватель знав, наскільки для його роботодавця важливо, щоб монарх та інші гості були вражені стравами, якими їх пригощають. Тоді й перемовини з партнерами вести легше. Гості поступливіші та охочіше йдуть на компроміс. Того вечора Вателя попросили подати на столи страви зі свіжої морської риби. Франсуа замовив її одразу в кількох місцях, щоб точно, бодай звідкись, встигли привезти до початку прийому. Та час минав, гості прибували, а риби все ще не було. Щоб не терпіти ганьби, якою йому загрожує безрибна вечеря, Франсуа Ватель схопився за шпагу і вчинив самогубство. Як виявилося, дарма. Рибу все ж останньої миті привезли, гостей нею нагодували, а великий Конте залишився задоволений прийомом. Адже завдяки розкішному частуванню він зміг зайвий раз догодити королю. Використовувати трапезу для обговорення важливих питань та ухвалення кількох непростих рішень вмів і інший видатний француз – Шарль де Голь. Як стверджують історики, одразу кілька доленосних рішень не тільки для себе, а й для всієї країни де Голь ухвалив під час обідів і вечерь. Так, ще хлопчиськом, Шарль під час одного з обідів вкотре почув від батьків історію про капітуляцію армії Базена і тоді ж пообіцяв, що займатиметься військовою справою, щоб захистити Францію. А багато років потому, 4 листопада 1965 року, коли де Голь уже був президентом, в Єлисейському палаці накрили урочистий обід. До столу подали 4 страви – таймень по-бернськи, печеню з баранини, овочеве асорті та морозиво «Рамболітен». Скуштувавши їх, Шарль де Голь остаточно і безповоротно вирішив балотуватися на другий президентський строк. А от інший президент Франції, Жак Ширак, любив не тільки смачно поїсти, а й сам з ентузіазмом брав до рук ножа і готував. Пристрасть до кулінарії в нього зародилася ще в дитинстві.
Роки потому, попри стрімку політичну кар'єру, Ширак своє захоплення не закинув, додавши головного болю кухарям Єлисейського палацу. У них і так робота тривожна – нагодувати головну людину країни. А тут ще він особисто міг будь-якої миті завітати на кухню, щоб проконтролювати процес приготування вечері. Очікуючи поважних гостей – Біла і Гіларі Клінтон, королеву Єлизавету ІІ чи канцлера Гельмута Коля, Ширак особисто складав меню з кухарями. Навіщо? Ширак відповідав на це питання так: «Я знаюся на їжі». Beep.